Нагадаю, нині частково без тепла залишаються 7 українських міст. Мерзнуть Харків та Шепетівка на Хмельниччині. Відсьогодні на вимушених канікулах учні Херсона. У Смілі на Черкащині оголосили надзвичайний стан. Там не обігрівають ані школи, ані лікарні. Діти на канікулах, а в медзакладах уже зо 2 тижні не проводять планових операцій. Від учора ж пацієнтів взагалі споряджатимуть додому. Напередодні місцеві мешканці перекрили 3 виїзди з міста, а вже сьогодні планують пікетувати «Нафтогаз» і «Кабмін».